в сосновому лісі молитись, в березовім гаю веселитись, в ялиновім журитись. Але я думаю, що ми не будемо журитись. Запрошую я вас до березового гаю, до цього лісу, який приносить радість. Згадаємо дитинство. Можливо, ми не були забезпечені їжею, одягом. Можливо, не було у нас комп'ютерів. Але як радісно нам жилося тому, що ми щодня мали якусь дуже цікаву, дуже приємну інформацію від природи. І коли ми йшли уточити березового соку, то нас питали: «Лісова дійна корова», а ми всі гуртом відповідали: «То берізка білокора». І коли мене питали: «Якщо хтось захворіє або захворієш сама, що ти будеш робити? Яку траву будеш шукати?» А я відповідала: «А я Богу помолюся, до берізки прихилюся, її листячко зелене буде ліками для мене». Бо навіть ми в дитинстві знали, що якщо дитина захворіла, якщо застудилась, якщо в неї кашель, якщо в неї бронхіт, якщо в неї ларингіти, фарингіти і всі оці легеневі захворювання дихальних шляхів, то що треба робити? Треба листячко із берізки зібрати, наварити чаю, напитися того чаю. І кашель минеться, і горло боліти не буде, і бронхіту ніякого не буде, тому що допоможе березове листячко зелене. Ось воно. Ми його збираємо, легенько збираємо. І потім на зиму заготовляємо, висушуємо. А з такого зеленого травневого листя нам завжди готували і ліки. Навіть всі мами знали. Тепер кажуть: от у дитини хвора печінка, у дитини лямбліозний холециститит, лямблії знаходяться в її в жовчовому міхурі. Ну і дають тепер марміли, вермокси, всі оці таблетки, які від паразитів. Ну, можливо, вони й допомагають, але як же вони вбивають печінку? Як же вони шкодять дитячому здоров'ю? Раніше, навіть якщо був лямбліозний холециститит, то звертались до берези. Брали її зелене листячко, одна чайна ложечка на склянку окропу, заварювали, давали дитині пити. Маленькій дитині давали по столовій ложці, більшій дитині давали по чверті склянки, а дорослі, ого, як пили той настій з березового листя, тому що також були паразити. І особливо лямблії. Я пам'ятаю, у великих містах, та й у малих також, в Києві, в Харкові, в інших містах, просто із крана, звідки йшла вода, вода була вже насичена цистами лямблій. І як було рятувати дітей тими хімічними пігулками? Звичайно, шукали засіб природний, щоб можна було дитину врятувати від тих лямблій, і дорослого, від лямбліозного холециститу. І профілактично попивати чайок, щоб ті лямблії не доїдали здоров'я дитяче, щоб вони не жили там у жовчовому міхурі і шкодили працювати і печінці взагалі, і жовчовим протокам, і жовчовому міхурові, щоб він був нормальний, аби там рухалася жовч, не застоювалась, щоб потім не утворювались камінці. Це знали всі діти. Тепер, звичайно, у дітей більше інформації з інтернету, у них там є айфони, там, як вони ці телефони. Телевізор раніше густо дуже дивилися, а тепер у кожного є свій телевізор в руках, у кожної дитини. Смартфони там, і інші ці прилади, через які дитина пізнає природу. Як же це недобре, коли дитина не спілкується з природою, а саме ці засоби, якими нині спілкуються діти, вони і відволікають її від природи. Хіба коли-небудь ви зібрались до лісу, чи той же уточити сік березовий, і навчили дитину, як же треба ту берізку, яка дала вам соку, як же треба її замазати до дірочку, як же її треба порятувати, щоб вона не загинула потім. Ми у дитинстві знали все. Можливо, не все, але багато чого. Знали, чому одуд має такий різкий неприємний запах. Знали, чому дятел плює дерево.
Ми знали, чому так щебече, так виспівує соловей. Ми знали, чому сорока стрекоче. Все це ми знали. І знали, мабуть, дуже багато рослин. Навіть те, що росло у нас під ногами, ми знали. Ми знали, що це дитячий чіпець, як причепиться. А більше він був хлопчачий, тому що хлопці чіплялись до дівчат. А оцей хлопчачий чіпець, він рятував усіх, і хлопчиків, і дівчаток, а особливо хлопчиків. Вони розвивалися добре і не допускали жодної дитини алергії. Дорослі, звичайно, також вживали цю рослину. Але нині ми, як і колись, в ранньому дитинстві, ми набрали листочки берези, і ми йдемо додому з цим листячком, щоб вдома готувати ліки, а на зиму засушити ці цілющі березові листочки. Я пам'ятаю, мої сусідські дівчатка Катя, Тетянка, вони завжди йшли в ліс, збирали листя берези, тому що їх батько, дядько Іван, завжди хворів. У нього така була виразка шлунка, його так пекла печія з гага, у нього навіть відкривалися виразки. Боліло під ложечкою, смоктало, пекло тут. І він пив дуже багато соди. Але листя берези лікує гіперацидний гастрит, гастродуоденіт, гастрит з підвищеною кислотністю. Ні в якому разі листячко берези не допустить, щоб там відкрилася виразка у 12-палій кишці. Не допустить до того, щоб у шлунку було запалення. Запальний процес зніме. І тепер в народній медицині часто користуються листям берези, особливо травневим. По що ми і прийшли сьогодні сюди, у цей березовий ліс, березовий гай. Так легко дишаться тут. І знаєте, дійсно таке, що в березовім гаю веселитись. Така радість на душі. І мені так захотілося подарувати вам цю радість, привести вас, можливо, навіть через екран, можливо, на Ютубі, а не в живому лісі. Але щоб ви побачили красу нашої української землі, щоб ви побачили цю радість, яку дарує нам природа, а подарував її нам Бог. Я не знаю, можливо, у тому віці, 7 років, 8 років, я не знала цілющі властивості берези. Можливо, я не знала її хімічний склад, але я чітко знала, що берізка струнка, білокора. Я знала, що вона допомагає дівчаткам бути здоровими. І нашим бабусям також, тому що вона дуже добре лікує дітородні органи у дівчат, якщо місячні запізніли, якщо вони якісь дуже мізерні, якщо вони нерегулярні, то береза, її листя допоможе відновити всю роботу дітородних органів. Або ж, коли у маленької дівчинки настає перехідний період, давали також чай з березових листочків, додавали материнки, щоб у дівчинки розвивались залози молочні, щоб у дівчинки була постава гарна, щоб у дівчинки були коси гарні, щоб воно було міцним, росло гарно, щоб воно виглядало, ну, так виглядало, що якщо хлопець побачив дівчину, побачив її косу, то йому відразу захотілося заглянути її личико. Побачивши ті довгі коси, всі знали, що коси жіночі – то зв'язок з космосом, з Богом. І чим довша і краща коса, така лискуча, така приємна, тим тісніший, тим кращий зв'язок з Всесвітом, з космосом, з Богом, який послав на землю. Це чудо природи. А якщо з'являлись якісь висипи на обличчі, то що робили? Чим чистили кров? Аби вона була чиста. А відповідно, наскільки працюють кровотворні органи і наскільки чиста кров, це все видно на обличчі.
коли висипи були, вугри якісь неприємні, плями будь-які, то, звичайно ж, звертались до білокораї, брали в неї сік, вживали той сік, щоб почистити кров, щоб нормалізувати стан всіх органів в організмі. Ото, як кажуть лікарі, порушений обмін речовин. А як він порушений? І як його відновити? Що треба зробити? Ми колись не знали, як називається це порушення обміну речовин. Ми знали, що коли з'явились висипи, коли на обличчі є якісь плями, знали, треба пити березовий сік і вмиватись березовим соком. Він же такий цілющий, він солодкий, він приємний, такий, знаєте, з кислинкою. Там є яблучна кислота, там залізо, там кальцій, там мідь для нашого здоров'я, для нашої краси. І вмивали обличчя або змочували там, де були проблеми на обличчі, березовим соком. Пам'ятаю мого дідуся Григорія, батька моєї мами, мама Марія Григорівна, у нього на городі росло 3 берези. Люди дивувались, казали, та навіщо ті берези серед городу? Та краще посадив би яблуню або грушу, або сливку чи вишні. Так у нього росте 3 берези, а там такий острівок, зелений-зелений, і 3 берізки. А під тими берізками стояло 3 вулики. І бджілки були задоволені, коли особливо берізка одягалася, красу свою підкреслювала, тому що їй дуже хотілося, аби на неї поглядали ясен, клен, навіть дуб, той заскорузлий, ніби такий грізний. А він також милувався берізкою, і вона одягала свої сережки. А ті сережки добре лікували серце. І якщо у когось виникали набряки, мішки під очима, набряки на ногах, ноги такі були налиті водою, набряки, то питали, а що, у тебе немає можливості зібрати листя березове? Адже вона лікує набряки і ниркового походження, тому що зцілює всю ниркову систему, лікує сечокам'яну хворобу, так, як і жовчокам'яну хворобу. Розріджує ті камінці на пісок, і вони виходять із сечею. Нирки працюють нормально, і ниркових набряків, тих мішків під очима, нема. А разом з тим немає і набряків на ногах, тому що там серцеві набряки, а береза лікує і серце, а разом з тим і нирки. І усуває набряки, і ті, що на обличчі, тому що хворі нирки, і ті, що на ногах, тому що хворе серце. Така вона берізка. І тепер навіть знаю всі дорослі, а можливо не всі, то знайте, якщо у вас непорядок з нирками, і якщо ви здаєте аналізи сечі, а вам кажуть, у вас білок у сечі, це дуже неприємно. Це вказує на те, що починається у вас тяжке захворювання. Отже, береза допоможе вам усунути той білок, тому що допоможе ниркам працювати. Така вона берізка білокора. Сестричка така, знаєте, притулишся до неї, а спинкою станеш або обнімеш її. І так відчуваєш, як вона ніжно віддає свою силу. Ніжно і щедро. Я дякую вам, що ми разом з вами назбирали травневого листячка зеленого. Часто збирають бруньки, але у бруньках березових багато смолистих речовин. І вони подразнюють нирки, подразнюють ниркові епітелії. І для того, щоб розрідити ті смоли, додаю, звичайно, соду. У листі березові, травневому, цих смолистих речовин значно менше, майже зовсім нема. Тому ми з вами дозбираємо кошик листочків і підемо додому готувати ліки. Ми з вами ще і ще будемо приходити до цього лісу, бо тут таке розмаїття цілющих рослин. Просто хочеться припасти до землі. І отак, ніби в проголодь, вживати ті трави, як називається
пастись. Бачите, тут цвіте фіалка триколірна. Про неї я вам також розкажу. А ще зацвітає конвалія. Саме вона з кропивою лікує те тяжке захворювання очей, глаукому. Також ми з вами відвідаємо ліс і назбираємо цілющих рослин, щоб були ми здорові і особливо наші діти. І давайте будемо навчати наших дітей любити природу, бо ніщо із будь-яких ліків не допоможе людині бути здоровою так, як матінка природа.